Пане Казанова, вітаю. Коли Україна отримала Томас, в одному з інтерв'ю ви казали, що проти, щоб забороняли Українську православну церкву Московського патріархату в Україні. Скажіть, будь ласка, чи змінилася ваша думка зараз? На довгу мету, я думаю, що би було ліпше, щоб та питання була розв'язана з, скажімо, діалогом і реконціліація у вої церкви. Мені йде про те, що держава не повинна боронити церкву. З останнім opinion public surveys, тобто опитання, виглядає, що тільки 4-5% населення себе вважають як афілійоване з цієї церкви. Але навіть цей малий 5% є багато людей. І головне є, що факт, що вони є члени цієї церкви, не значить, що вони не українці, і що вони не є за Україну, і що вони є проти Росії. Вони є громадяни України, і як так, вони мають ті самі права за свободу релігії, як кожен не громадянин. І держава функція є протекція релігійної свободи у всіх громадянин на Україні. Але, очевидна річ, але головне питання держава є в ситуації війни гарантувати національну безпеку і державну безпеку на Україні. Держава має функція боронити релігійну свободу всі громадянини і попросту не йти, не бути, не фаворизувати одну церкву і протиставити проти іншу церкву. Але головне питання, головна функція спеціально в ситуації війни є гарантувати національні security, безпека. Я думаю, що є інший ліпший спосіб, але на загал головне якраз є гарантувати, що та церква в контексті війни не є, скажімо, троянський кін для Росії. В ситуації повномасштабної війни, на вашу думку, чи може собі держава дозволити мати афілійовану з агресором релігійну організацію? Є різниця. Перше, до котрої момент вони будуть дійсно сказати, що ми є автокефальні і що ми не належимо до московського патріархату. Очевидна річ, проблема є, що вони самі не можуть віддавати автокефалі. Може бути хтось інший. І як вони будуть це робити? То, очевидна річ, є проблематично. То є релігійне питання. Релігійне питання, як вони себе у контексті глобальної православ'ї себе бачать. Вони мають право навіть релігійно, канонічно, це якось казати, що ми є пов'язані in communion, евхаристично, ми є ще in communion з наша церква, що є матерна церква, скажи, російська церква. Але інституційно вони можуть дуже ясно показати, що вони не мають ніякий контакт в сенсі фінансово, політично, ідеологічно і що вони стануть за боронену Україну проти російську агресію. І вони самі можуть знайти дорогу, як то дуже ясно показати українського суспільства і цілого православний світ. Вони не можуть такі неясно говорити. Вони можуть ту декларацію дуже ясно робити. І вони можуть тоді дуже ясно в діалог з державою і з другою церквою, і взагалі з усі релігійні інституції на Україні себе представити. А як ви вважаєте, чи є Російська Православна Церква Московського Патріархату якоюсь загрозою для української держави, і чи має Україна взагалі щось з нею робити? Як є елементи цієї церкви, що колаборують з Росією, з армією окупації, то очевидна річ, держава українська має право, ті люди, то є кримінальні аспекти, і тоді має право, що через нормальний процес криміналізація деякі індивідуи, деякі групи, деякі навіть
А церкви – це монастирі, які ясно протиставилися проти держави українська і проти армії, і проти нації, то очевидно, ця криміналізація є цілком легітимна. Але тоді, власно, є питання, це головна церква, найбільша частина церкви, онуфрію, найбільші епископи самі, тоді критикують ці елементи внутрішні їх церкви і до певної міри кажуть, ви не можете бути в нашій церкві, ви повинні йти тоді до російської церкви. Тобто є дуже багато елементів, але я би пробував не йти до останнього моменту, що ми попросту ліквідуємо ту церкву. Так само, як тепер ми добре було вживати ті самі елементи, що православна церква Росія і Сталін зробили з Рокатолицькою церкву і з автокефальну православну церкву після 45-му році, після Другої світової війни. Тобто є дві речі. Гарантувати, я думаю, що держава не повинна ліквідувати ніяку церкву, але ті церкви, що хочуть бути на Україні, мусять прийняти всі закони і всі попросту співжиття за безпеку України і в контексті війни мусять собі дуже ясно показати, як патріотичні церкви України, а не як патріоти Росії. Як вони покажуть патріоти Росії, і як вони допомагають ворогам, то очевидно, це кримінальна справа, і ці елементи дуже ясно треба через юридичну систему криміналізувати. Але треба відрізняти ті дві рівні. Ви досліджували Російську православну церкву. Скажіть, будь ласка, наскільки церква і держава в Росії розділені? Очевидна річ, що ціла ідеологія Русський мир є політична теологія, що патріархат уживає, щоб не тільки не протиставитися проти ту агресивну війну, про ту кримінальну війну, але що зробити ту війну, легітимувати як свята війна. Є в процесі та церква попросту сакралізувати. Казати, що геноцидія проти українська нація є сакральний процес, є святі. Тобто, який-небудь епіскоп, священник або вірних людей з Української православної церкви тримають цей концепт, то очевидно є що вони є сабіну проти України. І в цьому сенсі та церква українська мусить говорити дуже ясно, що то є то, що Кирил говорить, попросту є анатема, є нехристиянство, є хересія. І вони мають що робити. Я вони хочуть, щоб вони були респектовані як церква на Україні. А як на ваш погляд, що чекає Російську православну церкву в майбутньому? Як вона може перейти від закликів до геноциду, виправдання війни, до, знову ж таки, православ'я? Проблема російська церква є, що вона ніколи не конфронтувала свою історію в колаборація з совєтським режимом і себе бачить як victim, не як колаборант режиму. Проти Греокатолицької, вони ніколи, ані раз, ще не перепросили за то, що вони страшну ліквідацію хробава, бладі. Тобто, що вони всі епіскопи ліквідували, багато священники скінчилися в гулаг, вони ані раз, і українська церква, що була російська церква, православна церква, і та українська церква з Москви, ані раз тоді не сказали перепрошую, що ми то зробили. Ми були колаборації сталінізму. А вони
і вони очевидарись. Тоді була монопольна церква 50 років на Україні. А як українці самі кажуть, тепер є вільні, ми хочемо мати свою церкву, дайте нам назад. Вони кажуть, що є персекуція російську церкву на Україні. Тобто вони мусять раз перепросити за то. Після нацизму церкви в Німеччині мусили перепросити і перейти цілий процес рефлексії. Проблема є, що ця церква перейшла з колаборації з сталінізмом, а потім з Радянським Союзом з комунізмом, що колаборація з Путін. І вони вживають ті самі аргументи, що, що вони вживали в Другій світовій війні, що Сталін є добре, бо він боронить націю проти фашизму, через того ми можемо колаборувати з. А тепер є то саме. Путін є добре, бо він боронить руський мир від фашизму, від українців фашисти, що не хочуть бути частина руський мир, і через того є добре, що ми їх ліквідуємо. Як довго, як вони не бачать, що то є страшна колаборація, геноцид, то чи венарісті буде дуже тяжко, що та церква може себе реформувати. Так, проблема є їх месіанізм, ні? Вони себе бачать як добро проти зло. Цілий світ є зло, і ми є ті, що боронен добро в світі. Добро, коли ми зробимо, в тим самі, що ми зробимо страшні геноциди. Вони мусять якось рефлектувати і передумати ту цілу теологію. То не тільки, що вони робили, але що їх теологія є не християнська теологія.